Справді, неперевершений продукт – це той, що вирізняється ступенем інтеграції апаратних та програмних засобів. iPhone 6 із найсучаснішим екраном вимагав найбільших зусиль у розробці та вдосконаленні дизайну та проєктуванні з часів презентації оригінального iPhone. З дисплеєм 4,7 дюймів iPhone 6 став вищим та ширшим. Ми зробили корпус значно тоншим, одночасно створивши гладку суцільну поверхню, яка стала ще комфортнішою у використанні. Також ми презентуємо iPhone 6 Plus із ще більшим 5,5-дюймовим дисплеєм, з тою ж цілісною поверхнею і безшовним поєднанням матеріалів, так само, як і в iPhone 6. Він дуже тонкий. Створюючи iPhone 6 та iOS 8 разом, ми оптимізували зовнішній вигляд для підсилення програмних особливостей. Захисне скло виступає над поверхнею, з'єднуючись з алюмінієвим безшовним корпусом Unibody. В результаті програмне та апаратне забезпечення демонструє по-справжньому єдиний досвід роботи. Взаємодія користувачів з iPhone завжди починалася з дисплею. Тому ми не презентували великий екран до тих пір, доки не зробили його ідеальним. Дисплей Retina HD – це найсучасніший iPhone-дисплей з усіх, що ми робили. На цьому екрані ви можете бачити ще більш насичений чорний колір та чіткіший текст. З новими двообласними пікселями Dual Domain ви побачите більш точні кольори під ширшими кутами. Щоб презентувати ці властивості, ми застосували передову технологію, так звану Photo Alignment або фотовирівнювання. Вирівняні пікселі дозволяють отримати чудові враження під час перегляду. Новий надсучасний розроблений Apple чіп A8 продовжує нашу традицію у створенні потужних енергоефективних чіпів. Новий чіп другого покоління 64-бітної архітектури менший, швидший та характеризується кращою графікою. Крім того, він більш енергоефективний. Тож ви можете працювати довше, не жертвуючи продуктивністю або часом. Ми додали Motion співпроцесор M8. В режимі низького енергоспоживання він ефективно слідкує за вашою щоденною активністю. А з додаванням барометра він навіть може слідкувати за висотою, на яку ви піднялись, зокрема сходами. iPhone – це найпопулярніша камера у світі. Тому ми відчуваємо відповідальність за вдосконалення практики використання iPhone 6 під час фото- та відеозйомки. 8-мегапіксельна камера iSight має новий сенсор з Focus Pixels, що забезпечує кращий та швидший фокус. Нове налаштування експозиції в iOS 8 дозволяє відрегулювати його для покращення кольорів та деталей ще до того, як ви зробите знімок. iPhone 6 Plus обладнаний оптичною стабілізацією зображення. Для компенсації руху вашої руки використовується гіроскоп. Потім, після знімку, програмне забезпечення інтелектуально поєднує кадри з короткою та довгою витримкою та створює чітке зображення. Враховуючи те, що все більше і більше людей знімають відео на iPhone, ми додали в iPhone 6 більше можливостей для відео. Нова камера знімає відмінне 1080p HD-відео з частотою 60 кадрів в секунду. Постійний автофокус забезпечує безперервне фокусування, доки ви знімаєте відео. Кінематографічна стабілізація відео допомагає кадру залишатись стійким. І ви можете знімати вражаюче супер слоу-моушен відео до 240 кадрів у секунду. Новий режим Time-lapse дозволяє створювати чудові відео одним простим дотиком. З iPhone 6 ви можете знімати HD-відео, а потім переглянути вражаючий результат на дисплеї Retina HD. З iPhone 6 ми презентуємо Apple Pay – швидку, просту, захищену систему мобільних платежів. Це набагато краще, ніж носити з собою пластикові картки. Ви розраховуєтесь, просто торкнувшись пальцем до Touch ID. Вам не потрібно відкривати спеціальні додатки та навіть розблокувати ваш iPhone.
Ви також можете робити покупки одним дотиком. До того ж, вам не потрібно зазначати дані своєї картки чи адресу доставки. З iPhone 6 все стає швидшим. Це стосується і бездротового зв'язку. Швидке LTE робить можливим ще більш швидкі завантаження – до 150 Мбіт за секунду. Вбудовано 20 LTE-діапазонів, що набагато більше, ніж у будь-якому іншому смартфоні. Тому ви можете використовувати iPhone 6 по всьому світу. З iPhone 6 та iPhone 6 Plus ми не поспішали займатися глибокою розробкою, дизайном і проєктуванням двох абсолютно нових iPhone. Ми не лише збільшили екран, ми змінили набагато більше. Дизайн ще ніколи не був таким неперевершеним. iPhone 6, без сумніву, найбільше досягнення Apple з часів презентації оригінального iPhone. Yeah.